Наскільки відомо, велика кількість збираються перемістити або перемістили вже до тюрем Ростовської області. Це вже така зловісна область, в якій відбувалися і замовні суди, і відбувалися вже затримання, і розміщали там в органах виконання покарань наших громадян. Тому частина піде до Ростовської області, можливо, по іншій території Російської Федерації. Україна зверталася з перших днів окупації Криму російськими окупантами, зверталися до влади Москви, до Російської Федерації про те, щоб ми забрали всіх ув'язаних і не тільки в Криму, але й на Донбасі. Тобто ми постійно звертаємося, ініціативи Міністерства юстиції, вони мають періодичний характер. Проходить певний термін, який по російському законодавству вже є вичерпним, да, і коли проходять ці строки, Міністерство юстиції знову звертається з листами і з публічними закликами. Тому такі звернення відбуваються кожен певний період. Тобто такого сказати, що ми не зверталися, не можна. Зараз наша система виконання покарань розрахована на більше ніж 200 тисяч ув'язнених. Наразі в тюрмах України перебуває лише 70 тисяч. Тобто наша система дозволяє зараз забрати не тільки 2200 з окупованого Криму, але й з інших регіонів, які були окуповані Російською Федерацією.